Табірні зібрання. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Громади, які живуть у світлі Євангелія, члени яких трудяться, щоб розповісти благовістку, ведуть активну діяльність і зростають, як ранні християнські церкви. Проте в міру зростання виникають нові потреби. А на те, щоб їх задовільнити, не завжди знаходяться люди. Тому багато активних християн втомлюються. І в них зникає бажання продовжувати трудитися через фізичне, розумове і духовне знесилення. Табірні зібрання можуть допомогти, щоб на природі, далеко від звичайних справ, такі члени церкви присвятили час роздумам над Словом Божим, молитві та планам на майбутнє. Ісус розумів, яку напружену роботу виконували апостоли, парами йдучи від одного селища до іншого та проповідуючи Євангеліє. І коли вони повернулися, Він сказав: «Ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи». Зверніть увагу, що до учнів Христа приходило так багато людей, що їм навіть ніколи було поїсти. У нашій церкві час від часу організовуються табірні зібрання, ціль яких – оновити сили та присвятити себе Богові. Обирається спокійне місце, запрошуються ті, хто бажає провести час у спілкуванні з Господом. Проте не обов'язково чекати, коли громада організує подібний захід. Іноді, коли ми старанно працюємо для Христа, у нас накопичується втома, і треба провести день наодинці з Ісусом. Можна взяти із собою Біблію, християнські книги, ручку та блокнот, їжу, воду та вибрати спокійне місце на природі. Почни з молитви, необмеженої у часі, розмовляй з Богом просто від душі. Розкажи, що втомився, і тобі потрібна енергія, щоб продовжувати працювати. Потім відкрий Боже Слово і читай. Досліджуй якусь тему, записуй думки. Роби все не поспішаючи, знаючи, що це час для спокійного спілкування з Творцем. Цей день зміцнить тебе і додасть сили, щоб продовжувати працювати для Господа.